Вітаю, відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, оці порі новини. Для вас працює Марія Трибушенко. Наша команда вже зібрала для вас головні події п'ятниці. Переламані обидві ноги. На чоловіка у Дніпрі впало дерево. 61-річний постраждалий, зараз 16-й лікарні. Дніпро готовий приймати провідних опікових хірургів із США. Вони безкоштовно проведуть українським дітям наскладні операції. Просто небо. У Дніпрі відзначили Міжнародний день боксу. Спортивний флешмоб організували на Манулівському пляжі. І про це та інше більш детально. Переламані обидві ноги. На чоловіка у Дніпрі впало дерево. Це одне із 16 дерев, які комунальники нещодавно визнали аварійними у сквері Героїв та збиралися спиляти на початку вересня. 61-річний постраждалий, зараз 16-й лікарні, а чиновники вирішують, чи сплачувати йому компенсацію. Близько 6-ї години вечора, сквер Героїв. Саме тут пенсіонер, як і інші містяни, йшов по своїм справам. І вже за мить він корчився на землі від болю. Зібрався натовп, люди викликали швидку. Ввечері четверга пан Микола прогулювався з онуками сквером. Малеча гайнула кататись на дитячих автівках, а він вирішив присісти на лаву. У планах на вечір був потяг до Хмельницька. Під'їхав внук, почав тяжати, я кажу, я піду на скамейку підійду. Я відвернувся, слышу таке відчуття, що то ли як... Свист такой, я думал, петарду запустили или что. Оказывается, это провод свистнул. Ну, на него облокотилось дерево. Він спробував ухилитись від дерева, але гілка збила його з ніг та придавила до землі. Визволяли люди, вони стягнули сухостій з чоловіка, а вже в лікарні хірурги збирали кістки докупи. У вкрай важкому стані з діагнозом політравма, закритий перелом правої стегнової кістки, відкритий перелом лівої гомілки, множинні забої та садно тулуба та кінцівок. Хворому було виконано ряд оперативних втручань, і сьогодні хворий вже переведений у стані середньої степені важкості до відділення політравми. Прогнози лікарів – чоловік зможе повноцінно ходити за півроку. Пана ж Миколу, крім бажання знову стати на ноги, турбує інше питання – де взяти кошти на лікування? Він ще не вирішив, чи позиватиметься до міськради, але не виключає цього. Стільки, скільки грошей потрібно, тому що дві ноги, скільки лежати прийдеться. І жінка буде їздити туди-сюди, спершу Травінська. Звісно, треба. Виграти таку справу в суді не важко, каже адвокат Андрій Верба. Є безліч випадків, коли люди отримали від влади компенсацію. Все, що треба – зібрати необхідні документи. Необхідно зібрати необхідні доказательства для обращення послідуючого в суд і балансодержателю території, на якій ростуть відповідні деревья, там, які повредки зберіг здоров'я, там, і причини вреда имущества. Такими доказательствами можуть бути, як фото, відео, фіксація, показання свідків, записи соответствующие и обращение из правоохранительных органов, подтверждение факта обращения. Чиновники своєї провини не заперечують. Кажуть, обстежують місто на наявність сухостою тричі на тиждень. Про ці аварійні дерева у сквері Героїв знали та планували прибрати їх на початку вересня. Між тим, у сквері ще 15 аварійних сухостоїв, а загалом у сквері 8 сотень дерев. Під якими з них ходити небезпечно, залишається лише гадати. В правилах утримання дерев немає такого, щоб огороджувати дерева. Я обстежую їх, може поставити мітки краскою, може і не ставити мітки, але вони фіксують фото. Обмірюють дерево, діаметр. Тим часом у міськраді просять містян, якщо бачать небезпечні дерева, викликати рятувальників або звертатися до контакт-центру Дніпра. Олександр Тущенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». –
Вночі кав'ярню у середмісті Дніпра пограбували. Приблизно о 4-й за адресою Гоголя, 9, зловмисник відімкнув двері та зайшов до закладу. Поцупив гроші, речі на 50 тисяч гривень. На місце події прибули правоохоронці. Співвласник кав'ярні каже, декілька місяців тому в їхньому районі вже були пограбовані дві кав'ярні. Наразі слідчі з'ясовують обставини події та розшукують злодія. Це була сигналізація, тобто відкриття двері. Зразу ж ми включили камери, смотрим, забігає чоловік. Тобто поки ми доїхали, поки доїхала охрана, він успів, ось він менше, ніж за хвилину, витащив гроші з каси, забрав дві пари весов, телефон наш стаціонарний, здесь, який був, і убежав. Він не повредив замок, він майже не повредив саму двері. На гарячому. СБУ викрила на корупції державного реєстратора одного із СНАПів Дніпропетровщини. Його затримали під час отримання чергового хабара. З'ясувалося, посадовець та його спільник, колишній чиновник однієї з райрад, орендували офіс, де приймали клієнтів. А саме вимагали гроші за швидку та безперешкодну реєстрацію нерухомості. Свої послуги правопорушники оцінювали в десятки тисяч гривень у залежності від кількості об'єктів та заможності клієнтів. Так працювали майже 2 роки і заробляли щомісяця до 500 000 гривень. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці виявили велику кількість готівки, печатки інших організацій, у тому числі і державних, а також чорнову документацію, що підтверджує протиправну діяльність. У межах кримінального провадження за частиною 3 статті 368 прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України обом зловмисникам повідомлено про підозру. 150 дітей та підлітків Дніпропетровщини на обліку в наркологів. Така офіційна статистика. Діти вже потребують лікування та реабілітації. А тих, хто поки що бавиться наркотичними речовинами, в рази більше, говорять фахівці. Медики переконані, лікувати від наркотичної залежності – це найгірше. Краще попередити. Це головна мета Координаційної ради з протидії поширенню наркоманії серед неповнолітніх у Дніпропетровській області. Рада вже розпочала виїзні засідання. Першим районом став Нікопольський. Запросили освітян, медиків і правоохоронців Нікополя, Марганця, Покрова та 5 навколишніх громад, аби разом розробити план захисту дітей від наркотиків. У Нікополі з наркоманією серед молоді ситуація не найкраща, говорить завідувач місцевого наркологічного відділення Михайло Третяк. Лише за останні півроку вони перевірили 400 хлопців і дівчат. 12 з них взяли на облік. Лікар каже, постійно спілкується зі старшокласниками, аби виявити, хто вживає наркотики чи алкоголь. І масштаби проблеми його вражають. Підніміть мені, будь ласка, руку, не бойтесь. Хто пробував коноплю? Із 68 чоловік, там 35 мальчиків, 12 чоловік просто піднімають руку пробу. Я кажу, скажіть, будь ласка, а хто із вас п'є пиво? Із 68 чоловік, ну, учнів, десь 45-50 чоловік піднімають, що вони п'ють пиво. Тоді я кажу, підніміть мені, хлопці, руку, а хто п'є пиво з батьками? Половина показує, що п'ють з родичами. Аби змінити ситуацію, у Нікополі зібралася обласна координаційна рада з протидії поширенню наркоманії серед неповнолітніх. Її ініціативу про співпрацю та створення плану із захисту дітей від наркозалежності підтримали на місцях. У залі правоохоронці, медики, освітяни Нікополя, Марганця, Покрова та 5 найбільших сільських та селищних рад Нікопольського району. Вони об'єдналися задля боротьби з наркоманією серед дітей та підлітків. Ми до цього йдемо. Це буде систематизована робота. Ми будемо приглашати всі ОТГ, які повинні участвувати в защиті дітей і по боротьбі з наркоманією. Ми привезли план дій. Дослідження Координаційної ради показали, що майже 60% мешканців Нікопольського району готові повідомляти правоохоронцям, коли стикаються з наркоділками. Проте насправді до поліції звертаються лише одиниці, говорить очільник нікопольських поліцейських Олександр Клешня. Люди не повідомляють нас про такі випадки, люди бояться. Да, от ми стикалися з такими випадками, я задаю питання, чому ви не кажете, а нам тут жити, ми там боїмося. Тобто
виходить, бояться наркоманів і нема довіри до поліції. Ми намагаємося працювати конфіденційно, показувати нашу принциповість в роботі, показувати конкретні результати. У планах координаційної ради закріпити за кожною школою області поліцейського, аби діти та вчителі знали свого правоохоронця та могли звертатися до нього у будь-який момент. Медики ж та освітяни планують запрошувати наркологів до огляду учнів, навчати батьків розрізняти у дітей алкогольне чи наркотичне сп'яніння. І найголовніше – залучатимуть школярів до спортивних секцій та вчитимуть опиратися небезпечній спокусі, проводячи зустрічі, тематичні уроки та лекції. Ми страшилки не показуємо, ми показуємо фільми. У нас є хороші американські фільми, у нас є хороші наші отечественні фільми, у нас є те, що ми сьогодні показуємо дітям з комп'ютером, з усіма питаннями. І показуємо, як вийти з цього, як не взяти наркотик. Наступна обласна координаційна рада відбудеться у Кривому Розі. Потім її представники завітають до Новомосковська та Павлограда. У планах створити державну програму з протидії наркоманії серед молоді. Координаційна рада звертатиметься до нардепів, аби ті ініціювали відповідний документ. Нині Дніпропетровщина – перший регіон, де втілюють у життя реальні проєкти боротьби з наркоманією. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпро готовий приймати провідних опікових хірургів із США, які безкоштовно проведуть українським дітям надскладні операції. У вересні до міста вперше приїдуть фахівці міжнародної клініки Doctors Collaborating to Help Children. В обласній дитячій лікарні вони оперуватимуть дітей з порушенням функцій верхніх чи нижніх кінцівок. Для цього у медзакладі виділили цілий поверх. Також підготували палату, обладнання, наркозні станції, закупили додаткові ліки, витратні матеріали. Визначили медперсонал, який залучать до проєкту. Команда іноземних медиків подарує шанс на повноцінне життя 35 українським дітям різного віку. Обрали тих, хто потребує якнайшвидшого хірургічного втручання. Наразі на проєкт зареєструвалося вже більш ніж сотня дітей. Перший список, яких больних треба сьогодні зробити в цей рік. Другий список. Это мы надеем, мы уверены, что после проведения 7 дней местные хирурги смогут делать те вещи, которые вот я отобрал тех больных, чтобы делали вот после нашего отъезда местные ваши врачи. И третья группа списка, которые не нуждаются в нашем внимании в этот год, мы просто их откладываем на следующий год. С 12 по 18 сентября в стенах нашего лечебного учреждения пройдет проект «Помощь врачей. Врачи объединяются ради помощи детям» с участием наших американских коллег, в частности профессора Гарвардской школы Геннадия Фузайлова. Это многокомпонентный, многогранный проект, который включает в себя целый ряд мероприятий, начиная с научно-практической конференции, мастер-класса, а также оперативного лечения детей с врожденными либо приобретенными контрактурами верхних и нижних конечностей. Допомога дітям до школи. У Кам'янському канцтоварами забезпечили хлопчиків і дівчаток із майже 40 родин, які опинилися у скруті. А також їм влаштували свято з аніматорами та інтерактивними іграми, щоб підняти настрій перед початком нового навчального року. Що ще дарували школярам, знає Галина Ізмайлова. Розважають півсотні дітей із родин, яким нині доводиться не солодко. Серед них і мешканці Центру соціально-психологічної реабілітації, які залишилися без батьківського піклування. Мені подобається все. Сімка, нолик прикольна. Я рада, що прийшов шостий клас. Мені подобається мероприятие. Окрім розваг, для дітей приготували шкільне приладдя, а першачкам – ще рюкзаки. Це тетрадки, канцелярські товари, там ручки, карандаші і все остальне. Це традиційно кожного року організовується свято, яке називається в рамках акції «Допомога дітям до школи». І ми дуже вдячні, тому що наші діти також підуть 1 вересня забезпечені канцтоварами в повному обсязі. На свято до дітей завітав міський голова Андрій Білоусов. Він і вручив подарунки дітям. Вже незабаром розпочнеться навчальний рік і вам треба буде йти до школи, надіюсь, з гарним настроєм, але для деяких з вас –
вперше в житті пролунає перший дзвоник. Я бажаю вам гарного навчання, але пам'ятайте, що для того, щоб отримати гарні оцінки, треба наполегливо трудитись, бо це кропітка праця, навчання. У Наталії Сачової четверо дітей, і зібрати їх до школи – справа не з дешевих. Нині вони отримали подарунки, які знадобляться їм на уроках у школі. Тепер ми діти обезпечені канцтоварами, не треба нічого купувати. Всім чотирьом дали подарки, дуже добре, дітям цікаво. Танцюють, танці, пляски, міньйони всякі, зайчики. То їм цікаво. У Кам'янському щороку у серпні проводять таку акцію, аби усі діти були забезпечені необхідним для навчання. Галина Ізмайлова, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Народні танці, співи та зустріч з воїнами АТО у дітях Дніпра. Табір не тільки пропагандує патріотичне виховання юних дніпрян, але й пов'язаний з захисниками країни спільним минулим. Анастасія Вільхова побувала на святі заключної зміни. Літній табір «Діти Дніпра» за 6 років став одним із патріотичних осередків для юних дніпрян. Цього літа тут було 13 змін, відпочивали та набиралися сил майже 4 тисячі дітей. А на фестивалі «До Дня Незалежності» зітлахи не тільки побачили яскравий концерт, а й поспілкувалися із захисниками. Табір щорічно запрошує бійців на зустріч. Сьогодні ми їх привітали з Днем Незалежності, побажали їм всього кращого і попросили їх бути взірцем для нашої країни. Щоб наше молодше покоління не забувало, що в країні досі йде війна, і що якщо вони, коли будуть підростати, не зможуть підхватити нашу ціль, яку ми зараз освітуємо, то ми програємо. Наші діти – це наша остання. Починаючи 2014 року, місце, в якому зараз працює табір, стало сакральним. Саме там сформувались перші дніпровські добровольчі батальйони. З цього місця вони рушили захищати східні кордони країни, а потім з'явився дитячий табір. Табір було засновано 2015 році, тоді він мав назву «Укропчик» і він фінансувався за рахунок коштів благодійного фонду, тоді ще кандидата на посаду міського голови Бориса Філатова. До традицій табору діти ставляться шанобливо, а до ветеранів – з повагою. Важно увидеть тех людей, которые действительно защищают Украину, ради которых, которые ради нашей страны готовы сделать все, чтобы мы жили в мире и спокойствии. На фестиваль також завітали колектив військового ліцею, козацький арт-театр та хореографічний колектив. Так яскраво в дітях Дніпра завершили літо 2021. Анастасія Вільхова, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Бібліобас – перезавантаження. Бібліотеками Дніпра їздитиме ретроавтобус з виставками. Він стоятиме під бібліотеками по 2 тижні та принаджуватиме відвідувачів. Так автори проєкту хочуть залучити дніпрян до читання та відроджувати популярність бібліотек. Нині бібліобас припаркувався поблизу 2-ї міської бібліотеки, що на Щепкіна 10. Років 35 тому такі автобуси були пересувними бібліотеками, цирками, театрами. Цьому басу дніпровські музейники дали 2-е життя. Ми спасли його за 5 хвилин до смерті з пункту прийому металу. Тобто дзвонок – берете або не берете? Ми говоримо – беремо. А так би його через 5 хвилин розрізали, він був абсолютно облуплений, ржавий, ну, з дуже маленьким пробігом. В течение півгода наші механіки відновлювали ходову частину, двигатель і покрасили його. Тепер він – бібліобас, музей на колесах та приманка до читальних залів. Гліб Мунчан зайшов до автобусу одним із перших. Розповідали нам про те, як цей автобус, наприклад, возив працівників, які будували нові будівлі, і вони в цей час приїжджали сюди на перерву, щоб прочитати нові книги. У бібліобасі – презентації 3 виставок дніпровських колекціонерів та сучасна література. Автобус є своєрідним майданчиком. Це занурення в історію і вже перехід до нового. Як це може бути? Саме тому у нас відтворений невеличкий інтер'єр. Можна погортати книгу, познайомитися з літературою, можна зробити фотографію. Ми можемо виписати навіть читацький квиток, будь ласка. А потім вже прийти до бібліотеки, якщо ми хочемо отримати якусь книгу в руки, взяти додому.
Саме в бібліотеці можна побачити і виставки повністю. Перша з них – це колекція старих фотографій мешканців Катеринослава Нурії Бусигіної. Загалом 2,5 тисячі світлин. Жінка збирала їх 15 років, здебільшого купувала. Тут лише копії. Колекціонерка показує й оригінал. Були літографічні фабрики, вказані, як правило, на обороті, які випускали бланки. Це була дуже розхожа продукція, тому що люди, як сейчас много фотографируются, в то время они тоже любили оставлять свои изображения на память. Поэтому фотограф заказывал бланки, наносил свою фамилию, в данном случае фотография Быстрякова. Такі проєкти – задля перевтілення бібліотек Дніпра на сучасні простори, де можна не тільки почитати, а й попрацювати за комп'ютером, подивитися кіно, погратися в настільні ігри, поспілкуватися з письменниками, посидіти в арт-кав'ярні та навіть розважити дітей, говорить Євген Хорошилов. Такими років за 5 мають стати всі бібліотеки міста. Із півсотні зостанеться 34. Це перший крок до загального перезавантаження всієї бібліотечної системи. Створення нових, актуальних, сучасних івентів, заходів, які дозволять привернути увагу, повернути людей до бібліотек, повернути людей до книги. Бібліобус поблизу бібліотеки на Щепкіна 10 стоятиме 2 тижні. Далі зупиниться поруч із 4-ю бібліотекою на Червоному камені. Туди привезе вже іншу виставку – ретро-фотоапаратів. А в жовтні – кінцева баса біля 17-ї бібліотеки на вулиці Богдана Хмельницького 2 з виставкою соціалістичної моди з колекції Андрія Скрипкіна. Галина Ізмайлова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Тридцятого серпня в Україні вперше відзначатимуть Всесвітній день зниклих безвісти. За даними Міжнародного комітету Червоного Хреста, в країні 756 родин не знають про долю своїх близьких, які зникли під час війни на Донбасі. На Дніпропетровщині таких сімей 40. До пам'ятної дати у Дніпрі громадська організація «Надія» за підтримки Червоного Хреста та посольства Швейцарії організовує виставку «Стіна надії матері забутих синів». Більш детально про неї розкаже керівниця проєкту Вікторія Солодухіна. Вітаю вас, Вікторія. Доброго дня. Розкажіть, як виникла ідея створення цієї виставки? Ідея створення цієї виставки – це відповідь на ті питання, які часто чують родини зниклих безвісті, і, на жаль, часто вони їх чують собі у спину. Чому ви ніяк не заспокоїтесь? Чому ви не визнаєте своїх рідних мертвими? І саме відповідь на питання «Чому?» – це і є наша виставка, бо на неї можна побачити не просто фотографію хлопця або чоловіка, який зник 7 років тому, а там історія життя цієї людини. Ми дуже сподіваємося, що люди побачать саме живу людину, і тоді питання, чому ми хочемо знати правду про його долю, більш задаватися не стануть. Розкажіть, які експонати будуть представлені на виставці? Напевно, це буде дуже цікаво, бо за ними буде чиясь історія, чиясь доля. Ця виставка, вона дуже особиста. Ми готували її майже півроку. В ході її підготовки ми зверталися кілька разів до психологів, до військових, до цивільних психологів, бо ми дуже боялися в ході виставки травмувати родини зниклих безвісті, бо родини виставляють дуже особисті речі. Там дитячі фото, фото хлопців, які зникли, вони дитячі, вони підлітки, молоді чоловіки, ті люди, які пішли захищати Україну. Коли і де відкриється виставка і скільки вона триватиме? Виставка відкриється в Всесвітній день зниклих безвісті 30 серпня. Відкриється вона в нашому академічному державному театрі української комедії, театрі імені Шевченка. Розкажіть, наскільки актуальна наразі проблема зниклих безвісті, від чого залежить їхні долі і чому дані стосовно цього різняться? На жаль, ми не знаємо, скільки родин на самому ділі вважають це актуальним. Тому що єдиного реєстру зниклих безвісті для того, щоб з'ясувати, скільки зниклих безвісті в Україні, досі не створено. Як допомагає держава родинам зниклих безвісті у пошуках? Ви бачите,
Зараз визнаний день 30 серпня, він визначається вперше офіційно. І я вважаю, що в тому є і заслуга об'єднання родин зниклих безвісті, які ходили і до президента, і до консультаційної ради Сергія Куніцина при президенті України. Я вважаю, що держава визнала проблему зниклих безвісті. За цей рік було зроблено, ну, я вважаю, що немало, бо була зібрана комісія з питань зниклих безвісті, і вона вже почала працювати. Ми не зовсім згодні з тим, як вона працює. У нас є вимоги до самої комісії, у нас є кілька зауважень і предложень до цього процесу, але цей процес почався. І ми вважаємо, що це гарний початок. Куди звертатись родині, якщо їхній близький зник безвісти? Ну, по-перше, звертатися до державних органів. Це дуже важливо. Звернутися, по-перше, до міліції, звернутися до СБУ. Але на цьому не можна зупинятися. Необхідно звернутися до міжнародних організацій. В частності, обов'язково звернутися до Міжнародного комітету Червоного Хреста. Якщо в вашому місті нема такого комітету, відділення МКЧХ, то тоді зверніться до Червоного Хреста України. Дякую, що завітали на відкритий. Сьогодні в нашій студії була керівниця проєкту об'єднання родин зниклих безвісті «Надія» Вікторія Солодухіна. Говорили про матерів, які розшукують своїх синів. Саме їм присвятять виставку у Дніпрі. Свято боксу. Просто небо. Так нестандартно цьогоріч відзначили Міжнародний день боксу у Дніпрі. Спортивний флешмоб провели на Майнулівському пляжі, долучилася вся боксерська спільнота Дніпропетровщини. На професійному боксерському святі побував і наш В'ячеслав Куліш. До спортивного флешмобу на Мануйлівському пляжі приєдналася майже сотня юних боксерів. Просто небо, хлопчики і дівчата розім'ялися, потренувалися та поспілкувалися один з одним. У піднесеному настрої 15-річна Дарина Ларіна. Каже, бокс – це і любов на все життя. На пісочки так. Не то, що в залі. Пісочок додає складності. Бокс – це вся моя життя. Я майже всю свою життя займаюся боксом. І продовжую, буду продовжувати цим займатися. Ну, дуже хороший від спорту. У гарному настрої і 18-річний Єгор Сірий. Призер національних і міжнародних турнірів розповідає, Всесвітній день боксу він завжди зустрічає на тренуваннях. Позитивні емоції і плюс ще, звісно, к этому, типу, фізичним кондиціям теж допомагає дуже сильно. Ну, класно. Професіональний праздник, як, не знаю, як День медика, так для нас День боксу. Тоже... Даже не день отдыха, а тоже вот мы тренируемся, как бы встретились все вместе, все боксеры города, как бы увидели опять друг друга, не только на соревнованиях. А це із кубком і золотою медаллю новоспечена чемпіонка юнацького чемпіонату Європи Анастасія Таран. У фінальному бою юна дніпровська зірка буквально за 15 секунд нокаутувала суперницю із Польщі. На змаганнях у Боснії Анастасію визнали найкращою боксеркою турніру. Дівчина каже, у бокс прийшла в дитинстві, а тепер мріє про олімпійську медаль. Я в бокс прийшла взагалі так спонтанно. Мене привів мій дядя і дідусь. Я прийшла в 4-літньому віці в бокс і до сих пор залишилась. Дядя вже закінчив, а я залишилась. От для мене день бокса – це, ну я не знаю, це дуже такий день, і другий день рождення. У федерації боксу кажуть, поєднали приємне з корисним. Всі потренувалися на природі і відпочили в колі друзів. Мы решили отметить его не совсем стандартно, то есть, как правило, что если день бокса, то там, там какие-то соревнования, ринг и так далее и тому подобное. Решили все это дело провести на природе, совместить приятное с полезным, сделать, так сказать, ну, дружескую встречу. Не матчевую встречу, а именно дружескую встречу на природе, чтобы дети потренировались. В этот день, Всемирный день бокса, собрались наши все боксеры, решили пообщаться, значит, и отпраздновать это дело. Бокс – это наша жизнь. І всю життя в боксі, і продовжуємо працювати.
Спочатку 2021 року спортсмени Дніпропетровщини на чемпіонатах Європи здобули 6 медалей різного ґатунку. Тепер з новими силами до нових перемог. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». І наостанок порадіємо за наших земляків-паралімпійців. Владислав Білий, легкоатлет із Дніпропетровщини, виборов срібло в Токіо та встановив рекорд Європи з метання списа. А пловчиха Анна Стеценко взяла золото в запливі на 400 метрів вільним стилом. Загалом на Паралімпіаді 2020 українська збірна вже завоювала 20 медалей. Дніпропетровщину представляє 20 спортсменів. Тож вірте у свої сили та якомога більше вам перемог. А більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети можна переглянути в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 12 34 854. Будьте на позитиві та сповненими наснаги.